привіт! З вами Ігор. І сьогодні ми поговоримо про сонячну енергетику. Задавали мені таке питання, скільки в мене зайвої енергії, коли вона зайва і коли її не вистачає. Нагадаю, хто перший раз на моєму каналі зайшов, що в мене 8 кВт сонячна електростанція. Отака потужність без інвертора ЕКБ, вона націлена на опалення, ГВС, гаряче водопостачання і приготування їжі. Електроплитку, це там в мене йде кругом постійний струм напряму з панелів, там підключення на 220 панелів я набрав. Це все дивіться, там в плейлистах є. Ще в мене є тепловий насос саморобний, колектор сонячний для опалення і вітряк. Це все заходьте, там в плейлистах все є, в опису під відео і в кінці відео буде. А це таке виникло питання. Хатинка в мене 60, хто не знає або забув, метрів квадратних. Я вважаю, не дуже так супер-пупер втеплена, можна було б і краще. Приблизно на 80% мене задовольняє моє втеплення. До речі, енергозбереження це найперше. Найперше це втеплення, потім уже вся альтернатива, там теплові насоси саморобні, сонячні електростанції, т.д. і т.п. Бо це буде просто викидання грошей на вітер. Якщо ви почнете не з того краю, так би мовити, займатися альтернативою. Спочатку енергозбереження, втеплення будинку, зменшення енерговитрат, потім вся ця альтернатива. І так, я вже бачите, намалював я таке коло, це рік. Це один рік. Ось у мене сектор, літо, ось осінь, такими длинними перемичками довгими. Ось весна, ось зима, зверху зима. Оце такими штрихами заштрихований оцей участок, воно не зовсім попадає повністю на всю зиму, бачите? Тобто десь половина останнього місяця зими і половина останнього місяця осені, це мені не вистачає сонячної енергії. Не вистачає, так би мовити, хронічно не вистачає. Звісно, бувають дні сонячні, оцей період заштрихований, бувають сонячні дні такі, що я не вмикаю тепловий насос. Бувають. Але це, я б сказав, рідкість. Це рідкість, тому у мене оцей період, сектор своє опалення мого будинку бере на себе іменно тепловий насос, тільки надія на нього. Бо сонячна енергетика не працює. Вона працює, її просто сонця нема. Тут треба розуміти, що навіть ті, у кого є 30 кВт сонячні електростанції, вони те саме кажуть, що їм в цей період не вистачає. Тобто, якщо його нема сонця, то його немає. І нема різниці вже скільки у мене тих сонячних панелів наставлю. Хоч весь огород їх наставлю, а все одно їх буде не вистачати. Хто, може, не має сонячних електростанцій, то я так скажу. Десь приблизно 8 кВт сонячна електростанція, оцей зимовий день, в цьому періоді, такий темний зимовий день, може видавати 300-400 Вт. Всього-навсього. Це в день. І це буквально годину, 2-3. Бо тоді вже сонце менше, і день короткий, і все таке. Тобто це в 20 разів. Це в 20, навіть більше, як 20 разів менше. Тому, якщо у вас буде 30 кВт сонячна електростанція, то вона теж в цей період буде видавати стільки. Якщо моя десь там 300-400 Вт, то 30 кВт буде трохи більше кіловата видавати. Що таке кіловат взимку для будинка, та навіть для маленького будинка? Це ніщо. Це навіть для приготування їжі не хватить. Може хватить на бойлер. 30 кВт електростанцію робити заради бойлера взимку, це якби не цікаво. Оцей період часу в мене її не вистачає при цих потужностях моїх і при моєму розмірі хати. У мене ще є сонячний колектор, то він допомагає теж. Гарно допомагає.
В оці періоди, бачите, пусті, не заштриховані, оці, це майже вся осінь, це такий собі оптимальний участок, коли енергії і хватає, і вона не пропадає. Оце десь від середини першого місяця осені і до середини останнього місяця осені. Оцей період енергії якби в самий раз. Ну, ще тоді й не холодно, і хватає на все. І такий самий оцей період весняний, але цей період, бачите, набагато більший. Це вся весна і навіть пів останнього місяця зими. Це вже сонячні енергії. От я дивлюся це так по цьому року, що цей, і по минулому року, то вже третій місяць зими, його половина, остання половина, або кінець місяця, вже сонячної енергії вистачає, так би мовити, на все. Уже більшість сонячних днів, уже навіть сам день більший, що воно встигає все нагріти, так би мовити. Навіть уже в березні в мене вже бувають такі дні, що навіть зайва енергія, я вже відкриваю там вікна чи двері, щоб трохи цього тепла випустити, бо вже занадто тепло робиться в хаті. Чого ще в нас тільки квітень місяць, ну зараз теж бачите, який квітень. Він холодний, дощовий, люди топлять дровами, газом, це все спалюється, це все коштує гроші, а в мене сонячна енергія зараз практично завжди вистачає. Було, правда, ось недавно буквально я включав тепловий насос вночі, можна було і не включати, але я включив, бо вже десь наче 2 чи 3 дня сонця не було, і так воно малувато вже електростанція давала, колектор взагалі не включався, то я на ніч вже вмикнув той тепловий насос. Ну, це такі вже рідкість, такі дні, бувають випадки у квітні місяці, хватає. Зараз, ось, наприклад, сьогоднішній день він такий не дуже сонячний, така мінлива хмарність, то є сонце, то нема, але цієї енергії вже вистачає. І якщо брати далі, бо зараз у нас тільки, яке в нас 18, 19 чи 20 квітня, то я оцінюю минулого року кінець весни, то кінець весни минулого року був холодний і дощовий, і в мене сонячне опалення практично працювало аж до літа. Аж до літа в мене практично, приблизно, я не знаю, там день у день не буду казати, але я використовував майже всю енергію аж до літа, бо весна минулого року, мені здається, що і цього року вона така буде, аж до кінця весни буде от такі холодно, так, бажано, хочеться протопити чи нагріти. Зараз на дворі холодно. Зараз просто на дворі холодно. Тепер сектор, участок з зайвою енергією. Це приблизно, я ж кажу, приблизно. Я не знаю, як цей рік буде, приблизно хай буде це на межі весна-літо і аж до середини першого місяця осінь. Десь приблизно так у мене було минулий рік. Десь я включив опалення сонячне. Його можна включати, виключати. Десь приблизно в цей період я вже виліз, надів на сонячний колектор там трубу. Я її просто зверху, як я виключив той колектор, я його просто виключив вентилятор, а верхню трубу, яка йде в мене в хату, я зняв, вона в мене знімається, і тепло просто воно проходить через колектор і виходить на кришу, на чердак. Хай собі там гріє. Тобто він вентилюється, сама така естественна, природня вентиляція. Йде, він не перегрівається, та він і дуже і не перегрівається, колектор, бо сонце, якби він у мене стоїть отак, як оця доска вертикально, да? А сонце влітку світить практично над головою, так що воно так тільки вскользь касається колектора. Хоча я його думаю все ж таки шторкою закрити на цей рік, купити цього ПВХ
кусочок 2х3 рекламних цих банерів і зробити таке шторку на літо, щоб закривати. Ну, він довше просто проживе той полікарбонат, і дерево, рамка. До речі, хочу зробити відео, одне буде з майбутніх, таких недалекого майбутнього відео про життєздатність моєї альтернативи. Ну, взагалі альтернативи, ну, тобто, наскільки їй вистачить цієї альтернативи. Я думаю, це буде цікаве питання. Наскільки років все, те, що я маю, так би мовити, по місцях розставити. От таке в мене виходить, отут 80% приблизно, я так підрахував, влітку я використовую, 80% пропадає енергії з моєї сонячної електростанції, десь приблизно 20%, а можливо навіть і менше. Мабуть, точно, що менше, я використовую тільки оця вся електроенергія зайва, і я б її міг би накопичувати собі ж в мережі для подальшого використання в оцей період. Бачите? Цієї енергії я вже підраховував, мені для цього періоду от вистачило. От так. Тому що навіть менше електростанції вистачить, навіть 8 кВт не потрібно було б. Тут приблизно в цих місяцях літніх моя електростанція моєї потужності виробляє приблизно 1000 кВт на місяць. 1000 кВт на місяць. От можна підрахувати, скільки я б тут заготовив собі на зиму. Тобто цієї енергії от так от би хватило. Я так вважаю, навіть якщо б навіть і без теплового насоса, просто тенами гріть опалювальними. Потребляю, споживаю я енергію літом, це в мене бойлер, і то не завжди, бо буває досить немало часу, в мене душ на дворі є, я просто мию або річка, або на дворі душ. Ну, як жара така, воно і не хочеться в ванні і митися. Пішов в річку, скупнувся, охладився трошки, в душі теж буває така вода нагрівається, що кипяток. Це бойлер, і то не завжди, це електроплитка, це завжди. І все. Електроплитка і приготування їжі, це забирає от таку невеличку кількість енергії. А вся остальна енергія, от бачите, примерно оцей от сектор, то це вона зайва. І тому я й казав, що така схема, яку я, так би мовити, придумав, можна сказати, була б дуже непогана для мене і для таких альтернативщиків, як я, щоб оцю лишню енергію просто скидати в мережі, без всяких грошей, без всякого розрахунку, не треба. У мене є лічильник, я стільки скинув, там, наприклад, тут 3000 кВт я скинув, і тут я 3000 цих спожив. І тут у мене навесні я по нулях виходжу. Оце я спожив те, що скинув. Все. Мені більше не треба. Я навіть без грошей згідний був би так би використовувати свою сонячну електростанцію, нікому нічого не продавати. Оце така виходить ситуація. Звісно, цієї кількості енергії жалко, що вона пропадає, бо сонячні панелі, вони якби просто стоять, їх накрить, я не знаю, їх накрить. Елементи вигорають потихеньку, звісно, швидко вони не вигорять. Це вже, мабуть, тема на інше відео, слідуюче буде, про цю життєздатність, довготривалість, довгоіграючість, так сказати. Так би мовити, цієї всієї альтернативи ми подумаємо з вами, наскільки їй вистачить цю альтернативу мені використовувати, не тільки мені, от так от. Все, що я хотів сьогодні сказати. Всім до побачення, що не зрозуміло, питайте, підписуйтесь на канал. Все, всім до слідуючих відео.